В ДТП в Индии погибла гражданка Украины. Автомобиль перевернулся на скоростной трассе возле города Матхура. Люди в машине возвращались в Дели после посещения Тадж-Махала. Водитель не справился с управлением и врезался в ограждение. Украинка умерла по дороге в больницу. Еще одну нашу гражданку и местную жительницу госпитализировали. Информацию о гибели украинки подтвердили в МИДе. Одна из граждан Украины загинула. Інша отримала незначні травми і наразі перебуває в лікарні міста Матхура. Стан її здоров'я, за словами лікарів, задовільний. Консульські співробітники підтримують контакт з керівництвом поліції міста Матхура і постраждалою громадянкою. Тим часом триває підготовка документів про смерть загиблої громадянки України, необхідних для перевезення її тіла до України.